великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів плакав на збі, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів. Ось ми йдемо у бою життєвому, вільні міцні, незламні, мов граніт, поплач не дам, бо поди ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Можемо ні слави, ні заплати, заплата нам, то радість боротьби, заплатше нам, у бою умирати, як жити у так мовні міраби. Болі нам, руїни і розходи, не сміє брать, на брата йти у бій. І синю шоу цим прапором свободи з'єднаєм без. О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай мати пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе. Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава. Щирий привіт і найкраще побажання всім патріотам України. З Івано-Франківська надсилаю я, генерал-капелан УГР Борис Золодюк, Павло Дністер, у 997-му фільмі «Поклик Христа і УПА», який я знімаю у середу 18 листопада 2020 року. Сьогодні поминальний день, згадуємо ми всіх, хто відійшли від нас, наших рідних, близьких, особливо героїв, дорогих. І віримо, що найкращі, найпотрібніші з них за Божим планом будуть повернуті не з гробів, а з сонця, з небес. Щодо храмів, про що гліть пророцтва УПА за 200 чудо храмів, за місця їх сходження саме в Україну. І окрім тих 200 чудо храмів, мають зійти ще 124 у інші країни світу. Нагадаю вам я, що по одному храму зійде тільки там, де є Франція, Португалія, Італія, Німеччина. І воскресне по 1000 святих, з них 100 дітей, відомих в тій місцевості, які вернуться до своїх батьків, родичів своїх дорогих, будуть їм говорити за Царство Боже. Тому Ісус сказав, що Царство Боже через дітей ваших прийде. І ви знаєте, що діти, вони такі безпосередні, що будуть говорити так, по-простому, між своїми ровесниками, що ті зрозуміють їх і будуть говорити своїм батькам. І така дитяча дипломатія, ви знаєте, що це Божий промисел, мудрість світу цього через дітей прийде, через їхню добродушність, через те, що вони в цьому житті найменш осквернені, найменш заражені тою суєтою, марнотою, всякою іншою нечистю, яка з часом приходить до дорослих людей, і який протистояти з дорослих людей може меншість, бо більшість людей дається всім тим спокусам зла, які до 7 років дитина, згідно християнських канонів, вважається, власне, майже безгрішною. І тому перша сповідь, звичайно, є до 7 років, між 6-7 роком дитина починає усвідомлювати свої маленькі грішки, звісно, що вона не має тих гріхів великих, які може зробити людина доросла, яка через свої гріхи губить і природу навколо себе через наживу, і може погубити взагалі весь свій рід і навіть, власне, частину населення землі, як ми знаємо, планується глобалістами, сатанистами
страшна війна проти тих людей у більшості, яких вони хочуть використати з них меншість, власне, як свою обслугу, а більшість знищити, які в їхніх очах становлять загрозу, що вони можуть збунтувати проти них, що вони можуть, власне, вичерпати матеріальні ресурси цього світу, мається на увазі природні запаси, харчування, проживання. Ну і дивляться в тій ситуації на більшість людей, як на, власне, ще більш загрозливу частину цієї природи, ніж тварини. Тому що тварини, вони живуть по, власне, тому графіку, який не зашкоджує їм, тим глобалістам, сатанистам, писатим, пархатим. Загалом не можуть це контролювати. От люди, які створіння мудрі, починають все більше розуміти, хто ж, власне, на їхньому нещастю робить своє щастя. І починають об'єднуватися через інтернет і в житті. І молодці люди ті, які зараз виступають, власне, проти того дебільного карантину, проти всяких інтриг, зв'язаних із тими вірусами, проти того, що хочуть впроваджувати новітні системи зв'язку 4G, 5G, які загрожують життю людей і інших, власне, живих створінь. Що ви знаєте, в великих обласних центрах, зокрема, в Франківську пишуть, що тільки на околиці бачать горобців. В центрі немає, колись були цілі їхні зграї, сотні горобців у нас біля ратуші. Я ще в дитинстві це пам'ятаю, зараз немає. Чому? Тому що йде опромінення те, яке вбиває їх у зародку, яєчка. І, власне, тому немає тих горобчиків. Ну і, звісно, так бувають оті опромінення, вбивають і людей, а особливо дітей. Діти народжуються з більшими, власне, вадами організму, більші хвороби, менший імунітет, ну і так далі. Нагадаю вам також, що з кожного чудо храму воскресне 100 священників. Яких люди знали, які тих людей сповідали, яким люди казали свої певні гріхи життя, і є таємниця сповіді. Коли ті священники вернуться і, власне, будуть говорити до людей, вони загалом будуть говорити. От я пам'ятаю, такий чоловік мені сповідався в тому-то, така-то жіночка в тому-то. І це є таємниця сповіді, я не маю права сказати за те, хто ця жіночка, хто цей чоловік. Але я загалом закликаю вас отакі-то гріхи не вчиняти, а тих людей, які почули це, які розкаялися щиро в ім'я правди життя, прийдіть, поклоніться, припадіть до Христа Страсного України, до якого буде доступ Івано-Франківську тільки тим людям, власне, які будуть мати першу ступінь святості. Деякі будуть стояти на відстані і не зможуть приступити. Зараз до цього Христа можна приступити, його поцілувати. В той час буде велике чудо. Той хрест буде з 7-метрового ставати 2-метровий і знову ж таки виростати. І ну, впродовж години буде таке чудо, що металевий хрест буде то збільшуватись, то зменшуватись. Таке чудо має бути із хрестом Кобзаря. Особливо нагадаю вам я, що хрест Кобзаря встановлений саме в ніч. І з 18 на 19 число металевий хрест. До того 111 місяців стояв дерев'яний чудотворний хрест.
Франківську з 12 червня 2009 року, який чудом Божим був переданий мені, який був пронесений в молитвах, страстях, і після встановлення якого, як і після встановлення Страсного Хреста України, і то, коли був встановлений дерев'яний хрест, то в ніч на 13 червня, ви знаєте, що це Фатімський день, кожного 13 числа згадує Матінку Божу Пресвяту, стався дощ благодатний, і, власне, була така особлива посвята того Хреста. Нагадаю, що від того Хреста почало висихати велике болото і висихати у бік сходу України. Так і віра в пророцтво УПА, вона несе, власне, оте очищення від болота душі, від болота в житті, від всяких пиявок, від всяких жаб зелених, бридких. Значить, і ви знаєте, що в Галичині є особливий острів зараз патріотів, завдяки тому, що стали мерами міст Свободівці. Люди патріотичні, депутати коло них, можна порівняти. А як же там ситуація, чи краща на сході України з мерами, з депутатами, чи вони більш побожніші, чи вони більш патріотичніші, чи, власне, краща ситуація в Галичині. Всі знають, що та краща ситуація в Галичині. Більше тут сила українського слова, українських звичаїв, позицій справжніх. Ті 20 ця, і сказав, велике чудо було, дорогі люди, коли було видно, власне, Ісуса і Матінку Божу на тих серцях. Ось саме так виглядали вони, Ісус синьоокий русий із постійними ранами на долоні, Матінка Божа караока з каштановим волоссям, і навколо них багато святих, які благословили мене. Це було 12 жовтня 2020 року, нагадаю вам я. Проща моя, але згадав я, що було 13 жовтня, тому що проща було 2 дні, тому що в мене розрядився був телефон, і, власне, наступного дня Божа Мати Пресвята, 13 жовтня, особливий день Фатімський, особливе було її благословення, не на мене тільки, на тих всіх людей, що коло мене особливо, які вірять пророцтву УПА, і на тих, які не вірять, на нашу єдину велику козацьку родину християнську, на Україну, і на всіх людей Божих, які з інших націй будуть з нами, нам поможуть, дорогі мої. І, власне, хоронення наших героїв було і є, розумієте, і то місце святе, нагадаю вам я, що у фільмі «Від Христа Каменяра до Христа Кобзаря» я показую острів той, і там несподівано зупиняється відео моє, тому що було велике чудо. З'явлення Ісуса і Божої Матінки, саме ліворуч був Ісус, Матінка Божа праворуч, Матінка Божа з боку села Вовчинець, де має стати срібний палац Богородиці її, а Ісус з боку мого рідного села Загвіздя і села Старий Лисець, що я вам розповідав, що саме там, за нашими селами, буде золоте місто Боже. І, власне, розповів вам я, що з кожного чудохраму воскресне 100 дітей, до 15 років будуть виглядати вони, будуть в вишиванках і в накидочках таких синеньких, як Матінка Божа з'явилася у Гваделупі. Гугліть. Неймовірне було чудо, дорогі люди, 12 грудня будемо згадувати, як це сталося багато сотень років тому назад. Матінка Божа з'явилась до індіанця і чудом Божим за одну секунду створила навколо нього багато троянд і зробила чудо, що вона їх руками просто взяла, вони пообтиналися самі і дала йому у плащ,
з яким він пішов до єпископа із словом, що на тому місці треба побудувати храм. Що це Божа мати благословила, передала. І коли він розгорнув той плащ, то на плащі створилась перша нерукотворна ікона Матінки Божої, Кароокої, вагітної, Ісусиком дитям. І гуліть, власне, чуда Гваделупської Матері Божої. І знайдете, можливо, там постараємось дати в коментарі статтю, як коли докладають градусник до цієї, власне, ікони нерукотворної Матінки Божої, то він постійно, яка б температура не була, чи холодно, нижче 0 градусів, чи вище 40 градусів, коли спека, постійно показує температура 36,6. Розумієте? Коли слухають, власне, Матінки Божої на цій іконі серце, в тому місці, де воно знаходиться, то чують стукіт її серця як дорослої людини. Там медики знають, скільки там ударів впродовж хвилини. А коли слухають животик Матінки Божої, то чують биття серденька Ісусика, маленької дитини. Як це прослуховують жіночки, це знають, і батьки ті, які діточок мали. Це неймовірне чудо. Інші чуда стаються з цією іконою. І нагадаю вам я, що ця ікона створена між тими двома могилами козацькими. І створена саме в тому часі, коли Божа Мати у липні місяці на липі створила ту ікону. Коли Божа Мати сказала, що моліться, бо прийшла була весна, і я в смутку був, в 2016 році це було, і Божа Мати сказала: не сумуй, сину, Бог може так зробити, що пришестя його, війська Божого, буде не цього року і не наступного, 2017-го, а ще Бог дасть роки, але небагато, що навернулися люди до тих пророцтв, які я передаю, які совісно кажеш ти. І Божа Мати дала тоді ту ікону на липі сфотографувати. Нагадаю вам я, що є відео моє, де видно, як сонце сіяє на ту ікону. Матір Божа веселку посилає, щоб люди вірили, йшли туди, запалювали свічі. Знайдіть пошуком на гуглі фото Христа, зняті Борисом Голюком, ту ікону, дорогі мої. І також нагадаю вам, що в пророчому сні я бачив великий концерт, який був у парку, де виступав Тарас Шевченко, саме, власне, це між двома могилами тими є в нас сцена. І за тою сценою, якщо так провести пряму лінію, попри, власне, ту сцену, то якраз ви вийдете на ту липу, розумієте? Тобто в Бога це все, він нам відкриває свої, знаєте, як система координат, є в геометрії таке поняття, власне, за якою можна визначити розташування того чи іншого об'єкта. Так Бог нам дає свою систему координат, за якою можна визначити, власне, як до нього по правді Божій прийти. І Бог все більше ці точки правди відкриває саме через мене, через деяких інших людей, яких я знаю, які на мене виходять через пророче сни і видіння. І хочу вам сказати, що, власне, велике чудо було, дорогі люди, після того, як та ікона з'явилася на липі. Я не пам'ятаю, чи в той же рік, чи наступного року, 2017-го, чи 2018-му році, але, по-моєму, таки 17-му, бо 18-му вже стояв металевий хрест. Але коли я молився біля дерев'яного хреста, лицем на схід, в бік Дністра, Дніпра, Галича, Києва, то було неймовірно прекрасне видіння. Я побачив, як на тій сонячній поляні все покрито трояндами. Я не наважився, власне, відкривати очі, розумієте? Тому що
думав, що це видіння я бачу, я ним насолоджуюся, як відкрию очі, то побачу вже, ну, звичайно, ту поляну. І я відкрив очі, я побачив, що ті троянди, це видіння майбутнього, залишилось. Це один раз в мене було таке видіння неймовірне з трояндами на цьому місці, дорогі мої. І це сталося десь саме чи в листопаді, чи в грудні. Ось, і це через Оксану Ярославівну Зворичук, вона десь певні відео мої записує. Ті вісті, що я даю, власне, я її попрошу, щоб вона передала, і в коментарі ми написуємо, коли це саме було, дорогі люди. І дякую тим з вас, які теж слідкують за відео моїми, які записують певні пророцтва, ті, які я говорю, і які залишать коментарі, що от ви казали, що таке буде, але ще то не сталося. А чи це не є обманом? Я сказав, ні, люди, ну чекайте, я собі не можу робити пророчі сни, я собі не можу робити видіння. І найголовніше, коли Божа Мати благословляє мене це сказати, в кожному відео дати те, що вона вважає з Богом, що це вийде на добре і святе, я це роблю. Змієте? І я завжди попереджаю, що слухайте, це може здійснитися в цьому році, як буде воля Божа. А може не здійснитися, тому що є слово Христа про ознаку пророка Йони, що деякі пророцтва Господь, Бог може показати, але не здійснити їх, тому що Він за своїм планом діє, і Він може показати певні події для того, щоб людей застерегти, але не допустити їх. Знаєте, і змінити шлях історії може тільки Він. Люди собі думають, що вони там, ці глобалісти, сатанисти, що вони це зроблять сатаною, Бога переможуть, навіть тому що сатана був найголовніший Божий ангел, він знає багато всяких тайн Бога, впливу на людей, створення світу певні моменти, ну і все таке інше. Але це вони дурні, нерозумні, бісові діти. Вони забувають те, що Божими чеснотами є мудрість, мужність, правдолюблість і терпеливість. І що мудрість може бути тільки в тих людей, які мають мужність захищати Боже Слово, захищати Богом дану країну, Україну, які мають мужній, героїчний, християнський, побожний рід, який благословений на тисячу років. І так само правдолюбність мають ті люди, які страждали за правду, правду то Христос. Так само терпеливість випробувати і витерпіти будь-що в світі, лиш би сталися ті події, що Бог запланував. І доказати, що людина витримала не якимось пристосуванством, дійсно мужністю, дійсно правдолюбністю. І тоді приходить мудрість, початок її у страсті перед Богом, покорою перед Богом. А цієї покори, цього страху перед Богом, найголовніше, який мають побожні люди, не мають ті всі вар'яти, Богом прокляті, які виступають і підтримують сатану і сили зла. Пам'ятайте те, дорогі мої? І також в пророчому сні я мав ласку Божу бачити, як виступає Бандера, виступають Тарас Шевченко. А перед тим, як пісню для наснаги вам про Степана Бандеру показати, хочу вам нагадати, що саме в кінці минулого року сталося велике чудо, в час, коли, на жаль, були зрізані тополі біля Сонячного Хреста на вулиці Степана Ленкавського. Я пішов помолитися, залишились тільки дві тополі там, гугліть Сонячний Хрест, УПА, знайдете їх зображення. І
Божа мати благословила мене взяти її зображення, бачите, ось вона зображення Гваделупська Матінка Божа, 12 грудня, чудом Божим явлена ікона. І її зображення, ніби як на завершення, знаєте, тої молитви із хрестом, ви бачите, хрест там всередині, на сучку тополі Божа Мати благословила взяти і піти сфотографувати це біля тої липи, де явлена її ікона, явлена була на стовбурі липи у бік річки Бистриці Надвіднянської, ближче вона, і водночас Бистриці Срібної, нагадаю вам я, яка тече на схід сонця від Франківська. І водночас, якщо ви будете дивитись сюди, на це зображення, то праворуч у вас є Бистриця Золота. І Божа Мати Свята благословила нагадати, що саме тут була з'ява 12-го числа Святого Миколая, 12 жовтня, що я йшов особливою прощою, нагадаю вам я, на подяку Богові 12-13 жовтня цього року, як прийшло 14 років з часу прийняття третього універсалу ГВР, де описано всі ті події, які вже десь сталися у світі, і, власне, події на Майдані і початок Третьої всесвітньої війни з окупацією Криму і частини України Донецької і Луганської області, і хвороба легень, коли люди будуть ходити, яку будуть штучно робити, штучним вірусом злі люди, щоб більшість людей погубити, коли люди в масках будуть ходити, коли людей захочуть вакцинувати, чіпувати, про все це попереджала Пресвята Божа Мати. Але вона сказала, що це все Бог припинить гарно, славно, тоді, коли ви більше будете молитись, дорогі мої, саме там, Івано-Франківську, і в Києві, де передала Пресвята Божа Мати, де є місце, знаєте, як ви хочете зателефонувати колись, ви шукали телефон, трубку на якомусь місці певному, так? Чи, ну, як в гори піти, є місце, де оце красивіше таке порівняння, де ви кричите, значить, там «Слава Україні!» і ехо найбільше відбивається, найбільше чути, найбільше йде навіть це слово «Слава Україні!» є місце, де повторюється, власне, 5 раз у нас. Отак, коли ви молитеся на тих місцях, то ваша молитва одна стає в 3 рази сильніша біля Христа Страсного України і в 7 раз сильніша біля Христа Кобзаря. Нагадаю вам я. Тому старайтесь це робити. На ті місця приходити, і хай до ваших молитв долучиться Божа Мати Пресвята, як вона це обіцяла робити, власне, особливо до тих людей долучатись, які просять не раз там, не тільки за своє, а за скоріше Боже пришестя. І щоб Україну нашу неньку явно славно очолив скоріше з Богом і Богородицею наш гетьман і король Тарас Шевченко, а прем'єр-міністром став Степан Бандера, щоб почалась правда і добра ера. В цьому році, дай Боже, скоріше, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Його прізвище перекладається як прапор. Він міг бути агрономом, спортсменом, парламентарем, а став прапором боротьби за свободу України. Його ненавиділа польська влада за активні дії проти ополячення. Його ненавиділи нацисти за проголошення української держави, вільної від німців і совітів. Він був смертельно небезпечний для радянської системи. Його вбив руками зрадника. Але його боротьба надихнула тисячі патріотів, які вірили у вільну Україну.
І сьогодні, чуючи «Слава Україні», ми згадуємо «План Пантера», символ нашої свободи. Або воля в карпатських лісах. З нами наш тризуб і наш рідні стяг. Наш батько Пантера, ми вірні сини. За волю і правду воякам, хто за нашу країну голову поклав, хай живе Степан Бандера у наших піснях, і не згасне його слава і в наших серцях. Слава у наших серцях.